Переклад Олександра Федієнка. Переклад та озвучення виконані за фінансової підтримки Володимира Лісівки. Справедливість із Майклом Санделом. Епізод 24. Процвітання людини. Нам залишилось відповісти на два запитання. По-перше, чи необхідно, чи неминуче братися за питання процвітання людини під час роздумів про справедливість? Так. І чи можливо мислити про справедливість? Я думаю, що так. Дозвольте розвинути ці відповіді на ці два запитання. Відповідаючи на ці запитання минулого разу, ми почали дискусію про одностатевий шлюб. Ми почули тих, хто виступав проти одностатевого шлюбу. На тій підставі, що призначення або телос шлюбу – це, принаймні частково, продовження роду, народження та виховання дітей. Також були ті, хто став на захист одностатевих шлюбів. Вони піддали сумніву той погляд на телос або призначення шлюбу, стверджуючи, що ми не потребуємо як умову гетеросексуального шлюбу, щоб пара могла або хотіла мати дітей. Адже ми дозволяємо безплідним парам одружуватися. Таку думку висловила Ханна в дискусії із Марком. Але була і інша позиція, виражена наприкінці нашої дискусії Вікторією. Вона стверджувала, що ми не повинні намагатися вирішувати це питання. Не повинні, принаймні, на рівні держави, на рівні закону, шукати спільну думку щодо цих питань про благо. Тому що ми живемо в плюралістичному суспільстві, де люди мають різні моральні та релігійні переконання. Тому слід спробувати творити закони і правову структуру нейтральною по відношенню до цих конкуруючих моральних і релігійних поглядів. Цікаво, що інші, дехто з тих, хто виступав за нейтральність, не підтримав ні аргументу про обмеження шлюбу союзом чоловіка та жінки, ні дозвіл на одностатеві шлюби. Вони виступили в ім'я нейтральності за третій варіант. Уряд не повинен втручатися у визнання будь-якого шлюбу. Таким є третій варіант. Андреа Мерос зробила цікавий внесок у цю дискусію. Вона має відповідь тим, хто виступає за нейтральність. Де Андреа? Андреа, поділитеся з нами своєю думкою. Будь ласка, передайте їй мікрофон. Розкажіть нам, чому ви вважаєте, що це помилка, коли держава намагається залишатися нейтральною в питаннях моралі і навіть релігії, в питаннях одностатевих шлюбів. Я не впевнена, що це взагалі можливо, тому що людські життя повністю обмежені їхнім світоглядом. Можливо, я просто згідна з Арістотелем, що роль уряду – допомагати людям жити у певному, мати колективне розуміння того, що є неправильним, а що правильним. Чи можливо, і це питання стосується також абортів, які ми ставили про одностатеві шлюби. Як вважаєте, чи можливо вирішувати, дозволяти аборти, чи забороняти їх, не вдаючись і не приймаючи рішень щодо моральної дозволеності абортів? Ні, я не думаю, що можна. Гадаю, саме тому це така суперечлива тема. Тому що люди настільки вірні своїм фундаментальним переконанням про те, чи є плід життям або ні.
Якщо я вірю, що плід – це жива істота, яка має права і фундаментальне право на життя, тоді це тяжко сказати. Але я можу промовчати і дозволити вам робити, що ви хочете. Тому що це, ніби я кажу, що попри мої переконання, я дозволю вам здійснити те, що для мене є вбивством. Але це просто... А яка аналогія у випадку з одностатевим шлюбом? Ви писали, що захищаєте одностатевий шлюб. Так. Але ви прийшли до цих поглядів тільки коли вас переконали. Покладені в основу моральні питання. Це так. Мені здається, особливо в США, погляди стількох людей засновані на їхніх релігійних переконаннях. Як і Марк, я християнка, я католичка. Мені довелося самій вирішувати після тривалих міркувань, молитов та тривалих дискусій з іншими людьми, що я не погоджуюся з точкою зору католиків, що сама гомосексуальність – це гріх. І коли я дійшла до цього висновку у своїх особистих відносинах з Богом, це може здатися нещирим. Дивіться, вона релігійна, але багато людей є релігійними. І з релігії вони беруть свої переконання, свої погляди. Тоді я зрозуміла, чому держава захищає одностатеві шлюби, тому що почала вважати їх нормальними. Так, я вважаю, що добре, вони не порушують моралі. Отже, хто хоче відповісти? А вас я прошу поки не сідати. Хто хоче відповісти на ідею Андрея, що для того, щоб вирішити питання одностатевих шлюбів, необхідно розібратися з питанням морального статусу гомосексуальності і з'ясувати призначення, телос, справжню мету шлюбу. Хто не згоден з Андрея щодо цього? Так. Я вважаю, що цілком можна відділити свою моральну думку і те, яким ви вважаєте повинен бути закон. Наприклад, я вважаю, що аборти однозначно морально неправильні. Але не вірю, що після заборони абортів вони щезнуть. Я не вірю, що заборона абортів зупинить їх, тому я за вибір. Я вважаю, що жінки повинні мати вибір, тому що це дає їм більше безпеки. Так само морально, я не хочу одружуватися з чоловіком, але я не збираюся перешкоджати чиїсь свободі зробити це. Якщо вони цього хочуть. У рамках закону, звісно. Андреа? Якщо держава робить щось законним чи незаконним, вона імпліцитно схвалює це чи не схвалює. Якщо ви кажете, дозволяючи аборти, ми як суспільство в цілому колективно стверджуємо, що це нормально. У нашому суспільстві робити аборт. Якщо ми забороняємо це законом, то стверджуємо колективно як суспільство, що це ненормально. Скажіть, як вас звати? Деніел. Деніел, що скажете? Ми колективно стверджуємо, що це нормально? Ні, ми колективно стверджуємо, що не хочемо, аби жінки, які все одно зроблять аборт, йшли до підпільних клінік, де небезпечні умови. Добре, звернімося до одностатевого шлюбу. Чому ми не повинні вирішувати, якої позиції ви дотримуєтеся щодо одностатевих шлюбів, Даніеле, як дозволено законом? Я вважаю, що вони однозначно дозволені законом, тому що такий закон не буде змушувати мене одружуватися з чоловіком. Якщо двоє дорослих чоловіків згодні і хочуть одружитися, я навіть не бачу, як я їм можу перешкодити. Добре, це не шкодить. Це не шкодить. У будь-якому випадку, навіть якщо це неправильно з моєї точки зору. Гаразд. Дозвольте розповісти, яким чином суд штату Масачусетс, який виніс важливу постанову у справі про одностатевий шлюб, подолав цю проблему, яку обговорювали Андреа і Ден. Дуже дякую вам обом. Що сказав суд? Це була справа Гудрідж, яка потребувала від штату Масачусетс розширити поняття шлюбу на одностатеві шлюби. Суд розпочав. Судді не прийшли до спільної думки, якщо ви уважно читали рішення. Суд не міг обрати між двома позиціями, які ми щойно почули. Від Андреа і від Дена. Суд почався, і це думка головної судді Маргарет Маршалл, він почався зі спроб ліберальної нейтральності.
Багато хто дотримується глибоких релігійних, моральних та етичних переконань, що шлюб повинен бути виключно союзом одного чоловіка і однієї жінки, а гомосексуальна поведінка аморальна. Багато хто дотримується таких же сильних релігійних, моральних і етичних переконань, що одностатеві пари мають право одружуватися. Щодо гомосексуалістів, потрібно ставитися так само, як до їхніх гетеросексуальних сусідів. Обидва погляди не відповідають на питання, яке постало перед нами. На кону стоїть, цитую, повага до індивідуальної автономії і рівність за законом. На кону стоїть, особа вільна обирати особу, з якою вона розділиться виняткове зобов'язання. Іншими словами, проблема не в моральній цінності вибору, а у праві особи його робити. Отже, такою була ліберальна нейтральна позиція суду, яка наголошує на автономії, виборі та згоді. Але суд, схоже, зрозумів, що ліберальний підхід, нейтральний підхід до визнання одностатевих шлюбів, не матиме успіху. Він не здатен врахувати всю глибину питання, тому що, якби справа була тільки в повазі до індивідуальної автономії, якби уряд був дійсно нейтральним щодо моральної цінності добровільних інтимних стосунків, він прийняв би інший курс. А саме, усунути уряд і державу від надання визнання певним об'єднанням, певним союзам, а не будь-яким іншим. Якби уряд дійсно був нейтральним, тоді послідовною позицією була б та, яку ми тут назвали третім варіантом. Та, яку захищав у своїй статті Майкл Кінслі, який виступає за скасування шлюбу, принаймні як державної функції. Мабуть, кращою назвою для цього буде відокремлення церкви. Це пропозиція Кінслі. Він зазначає, що причина опору одностатевим шлюбам у тому, що він вийде за межі нейтральної толерантності і поставить на одностатевих шлюбах урядову печатку. У цьому суть дискусії. З точки зору Арістотеля, проблема тут у правильному розподілі посад і відзнак, проблема соціального визнання. Одностатеві шлюби не можна виправдати тільки на основі ліберальної нейтральності, відмови від дискримінації або автономних прав. Тому що на кону в публічній дискусії стоїть питання, чи мають одностатеві партнерства моральну цінність, чи гідні вони пошани і визнання. Та чи відповідають вони призначенню соціального інституту шлюбу? Тож, Кінслі питає, хочете бути нейтральним? Тоді хай церкви та інші релігійні інститути проводять шлюбні церемонії. Хай універмаги та казино долучаються до процесу, якщо хочуть. Так каже Кінслі. Хай пари самі відзначають свій союз, як самі забажають, і вважають себе одруженими, коли самі захочуть. Якщо троє хочуть одружитися, або хтось один хоче одружитися на самому собі, а хтось інший хоче провести для них церемонію і оголосити їх подружжям, то нехай. Якщо ви і ваш уряд не вплутані в це, то яка вам різниця? Але це не та позиція, яка задовольняла суд штату Масачусетс. Вони не закликали до скасування або за ліквідацію шлюбу. Суд не ставив під сумнів роль уряду у наданні соціального визнання деяких інтимних об'єднань, на відміну від інших. Навпаки, суд промовисто висловлюється щодо шлюбу. Цитую, «один з найбільш вигідних і бажаних інститутів нашого суспільства». Потім він розширює визначення суду, щоб включити в нього партнерів однієї статі. Цим фактом суд визнав, що шлюб – це більше, ніж бути терпимим до вибору, який роблять індивіди. Це також справа соціального визнання і пошани. Як написала суддя Маршал, на практиці в будь-якому цивільному шлюбі є три партнери – подружня пара і держава, яка цей шлюб схвалює.
Шлюб є глибоко особистим зобов'язанням, але крім того, публічним торжеством ідеалів взаємності, товариства, близькості, вірності та родини. Так сказав суд. Це простягається далеко за межі ліберальної нейтральності. Це торжество, це підтвердження шлюбу як вшанування, як форми публічного визнання. Суд зрозумів, що не може уникнути дискусії про телос шлюбу. Думка судді Маршалл враховує і відкидає поняття, що головним призначенням шлюбу є продовження роду. Вона зазначає, що не існує вимог, які гетеросексуальні пари, бажаючи отримати довідку про шлюб, повинні підтвердити, щоб довести можливість чи бажання завести дитину. Ті, хто не може піднятися зі смертельного ложа, теж одружуються. Вона наводить усі наявні аргументи на зразок тих, які ми озвучили попереднього разу. Про те, якою є справжня і основна природа телос шлюбу, її висновок – не продовження роду, а виняткове і постійне зобов'язання партнерів, одне перед одним, є основним елементом і призначенням шлюбу. Нічого зі сказаного мною щодо цієї думки суду не є аргументом за або проти одностатевих шлюбів, але це аргумент проти твердження, що можна чи не можна схвалювати одностатеві шлюби, залишаючись нейтральним до покладених в основу моральних і релігійних питань. Усе це означає, що принаймні в деяких палких дискусіях про справедливість і права, які ми ведемо в своєму суспільстві, спроба залишатися нейтральним, спроба сказати, що справа просто у згоді, виборі і автономії, ми не встоїмо. Такий підхід безуспішний. Навіть суд, який прагне залишатися нейтральним в цих моральних і релігійних дискусіях, розуміє, що не може. Що тоді з нашим другим питанням? Якщо роздуми про благо неминучі у дискусіях про справедливість і права, чи можливо, якщо роздуми про благо означають, що потрібно мати єдиний принцип, правило, максимум або критерій процвітання людини, що ви просто долучаєтесь кожного разу, коли виникає суперечка щодо моральності, тоді відповідь – ні. Але існування єдиного принципу або правила не є єдиним способом, найкращим способом мислення і щодо процвітання людини, і щодо справедливості. Згадайте усі аргументи, що ми наводили тут, щодо справедливості, прав та інколи процвітання людини. Як проходили ці суперечки? Вони проходили дуже схоже на те, що передбачав Арістотель, переміщаючись туди-сюди між нашими судженнями про конкретні випадки, події, історії, питання. Туди-сюди між нашими судженнями про конкретні справи і більш загальними принципами, які пояснюють наші міркування і точки зору, які ми займаємо в конкретних справах. Цей діалектичний спосіб мислення сягає корінням в античність до Платона і Арістотеля. Але на них не закінчується, тому що існує версія сократичного або діалектичного морального мислення, яку захищає з великою ясністю і силою Джон Роулз, даючи свої погляди на свій метод виправдання теорії справедливості. Згадайте, Роулз говорить не тільки про завісу незнання і принципи, а також про метод морального судження. Судження про справедливість, яке він називає рівновагою мислення. Що таке метод рівноваги мислення? Це переміщення туди-сюди між розглянутими судженнями про конкретні справи і загальними принципами, які ми формулюємо, щоб пояснити ці судження.
І це ще не все, тому що ми можемо помилятися в своєму першому враженні. Це ще не все. Інколи це ще подальший перегляд власних суджень у світлі принципів. Щойно ми їх виробимо. Отже, іноді ми переглядаємо принципи, а іноді ми переглядаємо свої судження і враження щодо конкретних випадків. Основна думка така. Я цитую Ролза. Концепцію справедливості неможливо вивести з самоочевидних даних. Її виправдання залежить від взаємопідтримки багатьох міркувань, від усього, що складає разом зв'язні погляди. Пізніше в теорії справедливості він пише, моральна філософія сократична. Ми можемо захотіти змінити наведені нами судження, щойно з'ясуються їхні регулятивні принципи. Якщо Роулз приймає цю ідею і розглядає це поняття рівноваги мислення, ми залишаємося з питанням. Він застосовує її до питань справедливості і не застосовує до питань моралі і процвітання людини. Але і ось чому. Він залишається вірним пріоритету права над благом. Він вважає, що метод рівноваги мислення може створювати спільні судження про справедливість і права. Але він не вважає, що цей метод може створювати спільне судження про процвітання людини, про те, що він називає всеосяжними моральними і релігійними питаннями. Так відбувається тому, каже він, що в сучасних суспільствах існує розумний плюралізм про благо. Навіть свідомі люди, які розумно мислять, переконаються, що не мають спільної думки про процвітання людини, про мораль і релігію. І Роулз, мабуть, має рацію щодо цього. Він не говорить про факт незгоди в плюралістичних суспільствах. Він стверджує, що можуть бути безкінечні суперечки про процвітання людини, про моральні та релігійні питання. Але якщо це правда, тоді чи виправдовує він у своєму подальшому твердженні, що те ж саме не можна сказати про справедливість? Чи не є також правдою не тільки те, що ми, власне кажучи, сперечаємося про справедливість в плюралістичних суспільствах, але принаймні деякі з цих суперечок таким же чином є розумними? Дехто схвалює лібертаріанську теорію справедливості. Інші більш егалітаристську. Вони сперечаються. І в нашому суспільстві виникає плюралізм, як між вільним ринком, принципом невтручання, лібертаріанськими теоріями і більш егалітаристськими. Чи є якась різниця в принципі між типом морального міркування і типом суперечок, які виникають, коли ми дискутуємо про справедливість, значення свободи слова і природи свободи віросповідання? Подивіться на суперечки щодо призначених до Верховного суду. Усе це суперечки про справедливість і права. Чи є взагалі різниця між фактом розумного плюралізму у випадку зі справедливістю та правами та у випадку з мораллю та релігією в принципі? Мені здається, що немає. В обох випадках, коли ми не згодні, ми сперечаємося зі своїм співрозмовником, як ми це робили протягом усього семестру. Ми розглядаємо аргументи, викликані деякими справами. Ми намагаємося розвинути міркування, які ведуть нас одним шляхом, а не іншим, а потім ми слухаємо міркування інших людей. Інколи вони переконують нас переглянути наші погляди, а інколи це виклик, принаймні підтримати і посилити наші погляди. Але саме так моральна аргументація чинить зі справедливістю і, як мені здається, також з питаннями процвітання людини. Залишається ще одна тривога. Це ліберальна тривога. Що як, якщо ми будемо думати про нашу незгоду, про те, що мораль і релігія пов'язані
З нашою незгодою щодо справедливості, як нам взагалі знайти шлях до суспільства, яке надає повагу до громадян, з якими ми не згодні? Це залежить від того, я гадаю, яку ви приймаєте концепцію поваги. Ліберальна концепція – поважати моральні і релігійні переконання громадян, значить, так би мовити, ігнорувати їх заради політичних причин, піднятися над, абстрагуватися від або відкинути вбік ці моральні і релігійні переконання, залишити їх у спокої, продовжити нашу політичну дискусію без згадок про них. Але це не єдиний спосіб. І, мабуть, навіть не найбільш слушний спосіб розуміння взаємної поваги, від якого залежить демократичне життя. Є ще інша концепція поваги, відповідно до якої ми поважаємо моральні і релігійні переконання громадян, не ігноруючи їх, а сперечаючись з ними, приділяючи їм увагу, іноді кидаючи їм виклик і змагаючись з ними, іноді слухаючи їх і навчаючись у них. Немає гарантії, що політика моральної і релігійної уваги і взаємодії призведе в будь-якому наведеному прикладі до згоди. Немає гарантії, що вона призведе навіть до гідної оцінки моральних і релігійних переконань співрозмовника. Зрештою, існує можливість, що дізнавшись більше про релігію або моральну доктрину, вона буде приваблювати нас менше. Але повага до обговорення і взаємодії, мені здається, більш адекватним, більш відповідним ідеалом до тієї міри, що наші моральні і релігійні суперечки відображають якусь кінцеву множинність людських благ. Політика моральної взаємодії, мені здається, дозволить нам краще цінувати відмінні блага, які виражають наші різні життя. Коли ми зустрілися вперше якихось 13 тижнів тому, я говорив про збудження від політичної філософії та про її небезпеки. Про те, як філософія працює і завжди працювала, віддаляючи нас від знайомого, зрушуючи наші усталені припущення. Я намагався вас попередити, що звичне стане незнайомим, щойно ми починаємо розмірковувати про свої обставини. Життя ніколи не буде таким, як раніше. Сподіваюся, ви вже відчули, бодай трохи, цю тривогу. Тому що це та напруга, яка оживляє критичне мислення, політичне вдосконалення і, можливо, навіть моральне життя. Отже, в певному сенсі наша дискусія добігає кінця, але з іншого продовжується. Чому, запитали ми на початку, чому ці суперечки продовжуються? Навіть якщо піднімають питання, які ніколи остаточно не вирішать. Причина полягає в тому, що ми переживаємо відповіді на всі ці питання весь час. У нашому громадському і політичному житті від філософії не сховатися. Навіть якщо це інколи здається неможливим. Ми почали з думки Канта, що скептицизм – це місце, де людський розум відпочиває, де він може осмислити свої догматичні мандрівки. Але це не те місце, де слід залишитися назавжди. «Дозволити собі просто піддатися скептицизму або самовдоволенню, – писав Кант, – ніколи не вистачить, щоб подолати непосідючість думки». Метою цього курсу було пробудити непосидючість думки і дізнатися, куди вона приведе. Якщо ми зробили, бодай, це, і непосидючість думки продовжить дошкуляти вам у прийдешні дні і роки, тоді ми всі разом досягли чималого. Дякую вам.
Переклад Олександра Федієнка. Переклад та озвучення виконані за фінансової підтримки Володимира Лісівки.